фотознімки і так далі. Там є, крім того, що є дані наявності, ще два автобуса, тільки покраски чекають. Салони вже оброблені, ми як пройшли. Що то не можна було по других підприємствах таке зробити? Можна було. Ви дзвонили по других підприємствах? Ви дзвонили? Я особисто розмовляв. Одні знаходяться на ремонті, одні знаходяться в рейсі. Кого перевіряти, скажіть? То не відповідь. То не відповідь. Якщо я обираюся бути керівником групи, яку назначили комісія, значить треба було подумати, як зробити так, щоб було. От ми чомусь зробили. Я можу вплинути на маршрутні перевезення, зупинити людей, зупинити перевезення. Будемо розраховувати це, що їм не цікавий конкурс. Вони кого вони відфутболили? Він відфутболили конкурсний комітет, який мав оглянути транспортні засоби для того, щоб надати інформацію на комісію. Це де-факто, ну, будемо говорити якимось мовою, зрозумілою для мене, наприклад, що вони негласно відмовилися брати участь в конкурсі. Тому що вони, видно, або за собою щось почували, або відчували. Ну, і знайшлися ж люди, які... Бо просто, наприклад, ну, вони всі в маршрутці. Ти треба стояти на вокзалі, кожну маршрутку чекати. Люди є. Але є час? Когось є час? Когось якщо вони відмовилися... Ну, я знайшов час. Добре, ви знайшли час у себе ж на роботі. Розумієте? Я в себе на роботі. Ну, давайте не будемо розказувати. А чому ви мені не подзвонили, хоча б не сказали, що ви в суботу на 10-й не були? Я ж по телефону поїхав. Ні, ну, то могли б знайти, то подзвонили б до мене. Ви собі зібрались, тупо поїхали, так? Ні, класно, шикарно. А я знаю, що це зроблено. Це спеціально зроблено. Розумієте? Для чого? Для того, щоб... Ну, почекайте. Давайте ми знову відкладемо. Я хочу бачити ці автобуси. Я хочу бачити ці автобуси. Саша, та є фотографії, ось. Я їх не бачив особисто. Добре? Ви мали два тижні. За два тижні можна, не знаю що, сфотографувати. День-два, три, виїхати. Це є купий саботаж. Я з вами говорив, ви мені що сказали? Я сказав, на суботу будуть автобуси. Будуть автобуси? Які автобуси? Всі, які один завітом ще може бути, один одного автобуса не буде. Все. Тому що в мене автобуси, вони стоять в резерві. Якщо я керівник групи, наприклад, то я... Чому ви не зголосилися бути керівником групи? Питаюся, чому ви не зголосилися бути керівником групи? Тому що ви взяли зразу на себе ту ініціативу, і я навіть дав свій номер телефону, я віддавав, вам віддав. Свій номер телефону, є мобільний, я віддав. І ніякого не було. Якщо я беруся на тебе, нам треба було, ми неправильно з самого початку підійшли, бо треба було 5 чоловік зібратися, назначити старшого, визначити старшого, і хай би він керував. Добре, можна? А хто бере сам на себе ініціативу тоді? Хто взяв? Я сам взяв цю ініціативу. Я питаю. Олександр Олександрович, ви самі дзвоните до Василишина, назначаєте йому зустріч на 10-ту годину і самі не приходите. Я сказав, що я передзвоню. Я сказав, що я передзвоню, тому що я не обдзвонив нікого з членів комісії, тому що я... Ну, дивіться, якщо зібратися просто прийти до одного Василишина, треба було зібратися пройти по всіх перевізниках, так? Один перевізник сказав мені на вівторок, другий сказав мені на другий день. Розумієте, я не маю часу їздити кожен день. Вибачте, немає часу. Мені не треба було записатися в групу. Я не маю часу. Слухайте, має бути ініціатива перевізника, що сказати, давайте ми підготуємо всі автобуси вам на такий-то день. Так? Ініціатива мала йти від робочої групи, але від перевізника. Ну от, правильно, автобуси неможливо зібрати. Це як можна, як на маршруті автобуси, то зупинити для того, щоб було купа скарб, потім, що ми не виїхали. Це година, повірте мені, я можу до вас і в Сукаль приїхати. То треба було приїхати, а чого до нас не приїхали? А я не можу. А чого не приїхали до нас? Ви чого не можете? Якщо я з острова можу добратися, і ви можете з острова добратися. У вас є робота, можливо, ні? Так, в мене є робота, але я взявся, якась за гушку, говорю, що не йдеш. Було тоді в комісію не входити робочу. Сказати, я не можу. А тоді ви троє. Ви собі зробили дуже гарно. Все, я понял. То є ці фотографії, це все одно порушення закону. Читайте постанову 1081. Найдіть, будь ласка, чи там, де написано хоча б одне слово, додатково за стан автобусів. Такого немає. На кількість балів не впливає. Кінець кінців, третій день ми приходимо, третій раз, і не можете вирішити нічого, бо ви товчете ступу. Наші автобуси всі працюють, які на місці, на лінії, будь ласка, находьте, ми не заперечуємо. Але знову з воду ступі знайшли проблему. Зараз знов 3 години будете одне й те саме і знов перенесете. Ну то нормально. Зацікавлені особи, от і все. Чим я зацікавлений? Ну люди добрі, ну читайте постанову 1081.
закон на нашій стороні. Не можна ці фотографії робити. Читайте постанову. А постанова це є закон для вас. Постанова Кабінету Міністрів. Я знаю, що ти прийшов і за кого ти прийшов, і що ти тут говориш. Я це прекрасно знаю. І давай не будемо, хорошо? Я тобі сказав, що будемо. Не кидайся, бо я тобі кину. З чим ти мені? Мене цікавить. І я знаю, що ти самооборона, ти самотнута фірма якась. Добре, дякую. Але... Так, все, посварилися трошки. Львівської області за номером 13-13-13-32-07 від 10.06.2016 року та форми 1ДФ податкового службу доходу підприємства і автолайн в другому кварталі 2015 року працювало 111 чоловік, в третьому кварталі 2015 року 114 чоловік. Можна репліку? Будь ласка. 1ДФ, це навіть відкрив спеціально. Я так думаю, що тут навряд чи хтось з бухгалтерією розуміється. От 1ДФ, от, це є загальна кількість. От загальна кількість, вони вам подали, що в самому кінці, от цю цифру. Ні, я вас не тримав. От вони дали загальну кількість. Згідний. Але під час кварталу, от тут є така сьома сторіночка, тут могло бути і 10, і 15 чоловік звільнених. Хто його знає? Може бути і 20 було звільнених і прийнятих. Тобто вони вам дали загальну кількість, отут по листочках, щоб дійсно працювало там 111. Так, от дивіться. Другий квартал. Дивіться, оця людина, от вже показує. Прошу. Бачите, він був прийнятий. А птичка стоїть напроти неї, подивіться далі, збоку. Це є другий квартал, так? Прошу пана. От дивіться, ото рахуйте. Ото рахуйте, бачите, там, де того є звільнений, стоїть. А хто ті птички ставив? Я ставив. Хто ті птички ставив? Дивіться, скільки тут було звільнених людей. Та ви порахуйте загальну кількість там, де то його є. Ну що за людина вперта? Ну. Добре, то, щоб я рахував. Коли ви це отримали? От його. Оцей папір, коли ви отримали? 10-го, 6-го. Запит був 10-го направлений. Коли ви це отримали? Вон мені переслав. Начальник, відділ економіки. Переслав, я нічого ніде не отримував. Добре. Вся інформація йде від... Коли ви отримали відповідь за 2-3 квартал? Щоб ми могли ознайомитися. Середини тижня? Середачі, прошу дати факт, оце ваші слова зафіксуйте в протоколі. Потім далі буде на основі того. А ви не зверталися, щоб отримати від нас інформацію? Ні, потім просто ви просто зафіксуйте, що ви отримали в середині минулого тижня. Минулого? Ну цього тижня. Немає різниці. Чи минулого, чи цього. Немає значення. Перша комісія. Прошу зафіксувати рішення. Просто я знаю, що далі буду говорити. Що робимо з робочою групою? Зробіть робочу групу, назначте старшого. Хай старшого, кроме всіх маршрутів. Вже пізно, добре. Хай включить ті всі моменти. Договори закінчуються. Хай включить ваші моменти. Якщо ви цього цікаво, то ви бачите, що ви не організувалися. Вам пану про в армії, щоб вас навчили організовувати. І тоді будете бачити, хто з чим возить, хто що пропонує, хто може їздити, хто може бути де возити. Не буде тих нюансів. Обов'язково включить економічну дорогу. Куди будуть ті платники податків? Бюджет міста чи бюджет мови? Десь Волині, чи будь-куди, там точно. Хто б наповідає нас бюджет? У кого буде легше спитати, чого не перевозить пасажирів старше пенсійного віку, або інвалідів?
Легше не спитати. Мене цікавить таке, де те сумарно писати в місяці, чого там 10, а там і там по нулям. Тому що пасажирам не списують відповідно до постанови, нараховується на власні транспортні засоби. На власні? Які є співвласністю поблизу. Тому мається на увазі, що ні Василишина, ні в автотрансервісу немає таких... Мінімальна кількість, щоб нараховувати бали за пасажирам місяць, повинна бути 520... 400. Ну як? Ну от, ми саме водитель 800 людей вже перед собою. Я отримаю від 400 до 600. Робочий орган нам не порахував. Автобуси, які влізли, ми надаємо підтвердження від центру поговорення. Дає, що дані автобуси є в нас згідно до угоди влізли. Робочий орган чогось не порахував, так? Так. Тобто 10 балів нам не дали. А договір дали? А транспортні засоби? А після конкурсу, щось подання документів згідно конкурсу, документи до УВЕГи не приймаються. Не приймаються. А чому ви цього? Марія Онопівна, не приймаються від перевірки. То не той лізер, що вам дають. Ну ви не член конкурсного комітету, ви не можете судити, чи то той лізер, чи не той лізер. Я вже кажу, що то не той лізер. Не приймається від перевізника, а це є від державного органу. Ось, і тут вказано в табличці, що тимчасові салони видані на підставі договору збільшення. Після закінчення терміну. Ну, я після закінчення терміну, що ці автобуси будуть вводити списку. Дивіться. Значить, на рахунок того, що це. Перевізник, я ж зачитував на першому засіданні. В анкеті, перед вами є анкета. Перевізника, візьміть, дістаньте. Автотрансер. Любий, то немає значення. Анкета, вона загальна. Пасажир місяць – це загальний показник. Ні, вона в кінці. Засоби, які він подав. Собі, рахує собі пасажирам місяць. Стоїть загальної кількості транспортних засобів. От тут він вказав, наприклад, рута, ні, не рута, оце автобус, А, 091, дві одиниці. А в нього по реєстру числиться тільки одна. І там далі. Далі є орендовані машини, що він повключав, які не мають туди права ходити. І так собі нарахував бали. Ігор Євсович, я не нарахував бали. Все, за ті машини я вам надав підтвердження від державного органу, що в мене є. Влізимо автомобілі. Ще раз, в анкеті, я не фантазую нічого, в анкеті ви дали транспортні засоби і на них нарахували собі пасажирам. Ні, ви неправильно трактуєте постанову. В анкеті я не трактую, я читаю. Я вам тільки щойно надав перелік транспортних засобів згідно. А щойно до уваги не прийматися повинно, тому що це після всіх термінів. Це мав зробити. Це мав зробити. Так будьте ви. Не приймається. Базар. Олег, я вам комітету. Чи ви цілите? Підтримуйтеся. Тому що для того, щоб нарахувати зараз бали, повинні комісія, а не ви. Постанову 1080. Знаєте, що Марія Онопівна, ми зараз поставимо на голосування, щоб вивезти взагалі всіх перевізників звідси. Не базар розвели тут, а? Навіть це робили їм мало того, що на вокзалі базар розвели тут. Що дає мрево, що ці автобуси є влізані? Хто розвів базар біля вокзалу? А я звідси. Це ж офіційний документ. Хто розвів базар біля вокзалу? Цю інформацію мали ви брати, а не я. Ви брали інформацію? Ми інформацію взагалі не беремо. Запити робите. На основі як ви рахували? Організатор робить запити і... Ми робили запити. Де відповідь сервісного центру? Саме чесно. А як ви бали считали? Ну з чого? Ну як ви читали бали? Бо я не зрозумів. Як ви рахуєте? Марія Онопівна. Запити. Баба Базарка. Робить організатор. І надає. Як ви рахували бали? На основі чого? Про що? По якому? Як ви отих 10 балів нарахували? Як ви тих 8 балів нарахували? Як ви зліпали? З реєстру транспортних засобів. Без запитів, без нічого, без... Як без запитів? Запити робить організатор. На йому надходить відповідь. І ту відповідь... І ту відповідь він пересуває мені. Ви затребували? Так. І вони вам дали? Так. Так, коли? Яку?
Яку інформацію? Про що ви говорите? Транспортні засоби. От, про транспортні засоби надали інформацію перед тамтим засіданням. Вон є сервісного центру. Там не сказано. Перед тамтим минуло засідання. Як воно так є? А мало бути, коли інформація вже зібрана, готова. А при чому тут як то про транспортні засоби? Ну вони відбувають на бали. Як відбувають? Значить, вони мали бути надані і взяти враховані до 24-го якого травня. До початку відкриття конвертів. Як ви зарахували? Засоби. Ви дали нам Дайте я закінчу. Дивіться, є анкета перевізника, так? Є анкета перевізника. Значить, перевізник сам добровільно надав інформацію про транспортні засоби, які в нього є. Сам надав. Це є автотрансервіс, Василишин і Автолайн. Сам. Без. Тільки виникла суперечність по кількості транспортних засобів по автотрансервісу. Добре. І все. Окей, добре, а ви ставили бали. Ну, основні чого? Тоді ще, коли ви нам мали по срокам підняти. Ну, якщо вони от тільки подали, то на основі чого оці цифри тут намалювалися? Ви собі сіли, подумали і рішили? Ви нам дайте чітку відповідь згідно підстав і документів, яких, і коли вони надійшли. Бо тут написано оцінка пропозицій перевізників, які беруть участь 24 травня. Значить, до 24 травня ви вже 23-го мали ці документи оформити, і відповідно кожного цифра у вас мала бути мати підґрунтя. Розумієте? Кожна цифра має підґрунтя. До 24-го числа. Ну ви тільки що сказали, що на прошлому вам на перепрошлому засіданні вам додали. Так я вам загальну... Чи тільки одне почув? Чекайте. Я мав загальну кількість транспортних засобів перевізника. Все. А підтвердження? Та я можу написати, що в мене мільйон транспортних засобів. Розпана? Ні, ну, в чому заключалося? Ви є робочий орган. Ви для того, для чого вам гроші перерахували? Що ви перевіряли цю інформацію і так вам рахували бали. Та чекайте, громада дивіться. Міста перерахувала вам кошти, не які громада, є в гарантії. Перевізники в тому числі. Ви маєте 22 тисячі. Невже вам мало, щоб це перевірити? Ви добре рахуєте? То порахуйте. Ви самі сказали. Порахуйте. Ну я теж здивався. То порахуйте. Я можу сказати 17. Я можу сказати 100. Це ваше 100. Рахуйте собі. Бо у вас інформація згідно анкети і реєстру перевізника не відповідає дійсності. Згідно анкети. Яку надав сам перевізник, так. І про транспортні засоби, яку надав сам перевізник, не відповідає дійсності. Хто надав сам? Автотрансервіс. Ага. Називаю. Чому йому не нараховано пасажиром місця? Завідомо були надані недостовірні дані. Так. Ні. Ми знову ж ходимо до конкурсу. Нічого не вгожу. Нічого не вгожу. В анкеті вказується транспортні засоби, які задіяні. Розумієте? Не задіяні. Не вказується, не вказується в анкеті. Почекайте, Ігор Йосипович, я вам спробував. В анкеті не вказується повністю перелік транспортних засобів, які є в перевізник. Це вже ви, згідно отриманої інформації, берете до уваги ту інформацію, яку надходить вам від державних органів і встановлюєте, чи є достатня кількість транспортних засобів, чи є пасажиркомісткість, яка відповідає нарахованим балам. Значить, проспав. Там стоїть, якщо ви уважно читаєте анкету, сумарна пасажиромісткість і по видам перевезення. І далі йде. 1, 2, 3. Ви кажете, вказуєте марку автобуса, кількість його і пасажиромісткість рядом. Так? Я питаюся. В анкеті ж пише. А в анкеті, далі, нижня фраза йде, нижня, під видом перевезень стоїть. Загальна кількість, необхідна кількість для виконання згідно чинних договорів. А не розшифровка автобусів? Пасажиромісткість розшифровується, а не загальна кількість автобусів. Ну ви знову ж неправильно. Ну то ви трактуєте. Ви трактуєте як вам. Ви візьміть відкрите постанову і уважно почитайте. Ні, ну якщо ну то що, то тут ні Василишина, ні автотрансервісу нема від 400 пасажиромісткості. Нема. Бо транспорт
автотрансервісів немає, 400 пасажирів. Пасажири пасажирів? 70 автобусів немає, 400. Ну що, кіно ви крутите, чи що? Ви поставили ноль. А що ви говорите? Тому що задано, завідомо недостовірна інформація. Добре, вони надають інформацію, яку ви, як робочий орган, зобов'язані перевірити, не дослати. Я їх перевірив. Воно не відповідає дійсності. Що я буду оцінювати? То, що не відповідає дійсності. Доведіть, що воно не відповідає. Ну, жити мій, я що? Ну що? Ви робочий орган, не що? То бали з потолка понаставляв? Нічого з потолка не ставить. Це все з потолка поставлено. З потолка робиться рахування. О, це ви правильно сказали. Рахування у вас з потолка. Браво, призналися, молодець. Все похлопайте, я не виступаю, я артист. А що? Ну самі призналися. Хоч раз правду сказали сьогодні. Камера зафіксувала. Оце є реєстр, сам автотранс. Сервіс надав. І він транспортний засіб. І тут він їх казав. Звідки в нього та цифра вийшла? Звідки? Пасажиромісні вказується марка, кількість автобусів. Тут вказується тільки автобуси, які здійснюють перевезення згідно чинних договорів. Так, як він їх вказав. А ті автобуси, він собі порахував, кого пасажиромісні. Тисячу 127 чоловік. Ну так неправильно порахував, ще раз вам пояснюю. Я ж доповідав вам, що транспортні засоби вказані в кількості 10 одиниць. Із них один 2005 року, два орендовані, які не повинні взагалі тут бути. І, тобто, ну є реєстр, ви звірялися з тим реєстром? Ну вон же ж він є. З сервісного центру. Сервіс того центру, то він коли надав цю інформацію? Ні, та вон була ще й перед тим, коли так інформація. Вон, в мене є ця інформація сервісного центру, оця. Це така сама і в нас є, ну і що тут є? Що тут є? Він вказав тут інформацію неправильно. Коли собі ставив пасажиром місць, я вам про то говорю. Які автобуси? Далі, які автобуси? Далі, автобуси. А-075-4. Слідуючий автобус. Ті автобуси в нього взагалі відсутні. Ця марка автобусів. Взагалі відсутні. Далі, слідуючий. БАС. А-079-45. Дві одиниці. Фактично в нього одна одиниця. Рута 19. Відсутні. Взагалі. БАС 2215 подав 6 одиниць. Фактично 5, в тому числі 4 орендовані. Вказав Івеко, який відсутній взагалі, немає в реєстрі в нього Івеко. Шаолі, одна одиниця. Машина орендована. Так, це згідно. Ці машини мають обслуговувати лінії зі. А на підставі чого ви поставили собі пасажиру місткість 1127? На підставі чого? Ви подивіться, як добре. Пасажиромісткість на підставі того, що в мене згідно власних і лізингових автобусів, згідно пасажиромісткості є достатня кількість для того, щоб мені було нараховано 10 балів. І загальна кількість, яку я поставив в анкеті пасажиромісткість, вона збігається з тої інформації, яка надав сервісний центр. От і все. 10 балів, де це більше 600. Нам навіть не треба 1000. 780, щоб мати де це балів. 600 стоїть в таблиці. Значить, від 400 до 600 стало. Понад 600, от постанова. Читай нижче. Нижче, читай. Читаємо, давай. Для міст. Для міських перевезень, загальна для міст кількості жителів до 300 тисяч. Понад 600 – це 10 балів. От зелене підкреслено ще. От постанова 10-8. Я в мене воно на столі. Так само. Ви скільки років працюєте в транспорті, що постанови тої не знаєте? Читайте. Я ж казав, читайте далі. Готово читайте далі. За видом служби, правильно? Ви що, не вмієте читати? Готово читайте. Але нараховується за видом. Ви дозволили, що включень до об'єкту конкурсу. Читайте. Ну. Далі.
Читайте далі. Він збільшується на 10% зазначено вчиненого штрафу. Кожен рік. Духовий 780. Ви хочете сказати, що 70 машин? 70 машин? Я нічого не хочу сказати. Хай буде по 25 пасажирів. Це вже 1500. Ну хай буде, ви там відкинули, хай буде 5 чи 6 машин. 70 машин у нього всі власні? Я кажу, хай буде від 70 чи 6 машин. Хай а буде, що, 5 тобі орендовані? Ну от, ви назвали, все. І що, і тисячі немає? Інформація... Немає 780. Ігор Йосифович. Немає. А Ігор Йосифович, а скільки є? Ви порахували? Ви порахували всього 13 автомобілів. Ви порахували пасажиромісткість автоконцерністів? Скажіть. Не відповідає дійсності. Конкретно цієї цифри. Не відповідає дійсності? Що я буду рахувати? Я знайшов моменти, які суперечать дійсності. Конкретну цифру, скільки є? Ви робочий орган для того, я вас питаюся. Конкретну цифру. Для чого ви там потрібні? Чи там є 779? Чи там є... 780. А чи ви будете рахувати 700, як я вам сказав, факти, які дають невідповідність? Що я буду рахувати? То, що він обманює кількості транспортних засобів і рахує собі пасажиромісткість? Договір лізингу не надав. А ви затребували його? А як же? Запит був наданий. Ви його не отримали? Не отримав. Дальше що? Запит видавали на організатор? Ні, організатор давав запит на це. І було озвучено на попередньому засіданні, ви мали надати договір лізингу. Підприємство. Він надав? Не надав. Юрій Оскович, я надав. Я ж кажу, я надав договір лізингу. Тільки що? Інформацію. Ні, ну я скажу так, я ж скажу на тому лізингу. Інформацію вказала дата якого числа? 24 травня. Вас? Це на яке число було зроблено? На 24 травня. Як ви хотіли рахувати по тому запиту? Та і взагалі, як ми тоді засідали після того, йшлася мова, додатковий лист, то що постанови, то вже мали не перевізники давати, а ми вже мали перевіряти, відповідно, ви орган наш, і була тема закрита, ми вже мали не перевізників трости, ми мали державні органи трости і взяти достовірну інформацію і нам сказати, тако, друзі, за то і так, то і так, от рахуйте. Ми конкурс переносили, щоб мати слідчу інформацію. Ще був запит по механікам. То повторний запит. Перший запит на механіку. Був запит по договору лізингу. Ну, принесли вони якусь, ну, от. А коли вони її принесли? А ви коли запит робили? Це не є договір лізингу. Це є підтвердження, яка різниця стосовно. Ну і перед тим така сама інформація була від робочого органу, від МРЕВа, у нас тут була ж. Не було тої інформації. Ну як не було? Ну не було. Ми зверталися 16 травня листом до перевізників, щоб надали підтверджуючі матеріали, копії досвіду механіків. Пане голово, давайте ми всі ми зрозуміли, ми будемо рахувати. Так. Це мало бути зроблено. Давайте ставимо пропозицію, я знову повертаюся до моєї пропозиції. Хто рахує позитивної і задовільної роботи робочого органу і висловити йому недовіру і перейти до простішого, тому що ми таким чином будемо балитися ще дуже довго. Ну, це вже третій раз чи четвертий, перший раз, я 6 років в комітеті, перший раз ми так балимось довго. Перший раз, 6 років. Я пропустив тільки за 6 років десь 5 разів, мене не було. Перший раз я бачу, що кнопка на вас. Володимир Володимирович, можна? Зараз, просив Василища на слово. Я хотів по тих нарахуваннях балів, кількість їх, що там є, наприклад, 1592 і 1100. Вони нараховані ніде неправильно. Тому що для того, щоб їх нарахувати, робочий орган зобов'язаний подати списки транспортних засобів. Списки транспортних засобів, ні одній документації немає. По собі скажу прямо, 13, у мене 17 зареєстрованих гарів. Я подав ті транспортні засоби, які здатні забезпечувати перевезні маршрути. І вказав ту пасажиромісткість, яка відповідає. А тепер візьміть по підприємству 1592 посадочних місця. На підставі чого ви рахуєте? Ви зробили запит у МРЕО, чи дійсно транспортні засоби є в наявності? Ви не зробили.
Ви знову зробили фальсифікації? Ще раз я пояснюю. Запити робить організатор. І відповідь, яку він отримає, пересилає мені. Вибачте, але ви робочому органу дали інформацію? Скажіть, будь ласка, хто робочому органу доведеться, з ким уклався договір і хто отримує кошти на оформлення документів і подання їх на конкурсний комітет? Організатор перевезень виступає. Послухайте, я знаю, що я послухайте, я сам працюю в 4 комісіях. Я знаю, що він голова 20 комісій. 20 комісій, як мінімум. 95. А ви одним не можете сказати, це ваше прямо, і вам за це заплатили кошти. Я не розумію, до чого. Я розумію до того, знаєте, я не розумію, чого ми тут вже який раз сидимо. А це не ваша компетенція, мене оцінювати. Як не наше? А для чого ми тут? Якщо ми збиралися? Що цього на себе таке зобов'язання? Будьте добрі, вигуньте. Ну в чому ви мене звинуватите? Ще раз поясню. Я вам скажу, це інформація про тих перевізників, вправних наявності транспортних засобів, паркових місцях, обслуговування. У вас є таке чи ні? Інформація надала інспекція. Які ваші повноваження, скажіть, будь ласка? Послухайте увагу, що ж ви робите? А я нічого не роблю. Даром намальовані університети, дивіться, думайте собі. Дивіться, так само тоді питання, ми були автостерфи. Ну вже не прав. Вже подали 495 пасажирів місті. В них теж стоїть 0, хоча має по таблиці бути 6. В чому тут проблема? Скільки транспортних засобів у вас лишено? 13. 13. Він подав. В тому числі власних, скільки? Всі, тільки вони документально оформлені. Я не можу переформити їх тут. Пробачте, є тимчасові талони. Я нічого не говорю. Власне. Я не спорю по цьому питанню. Ну то ти ж ви піднімаєте питання. Я все не піднімав. Юрій, скажи, що я не буду. Я просто питаюсь, ви дали відповідь. Все, нема питання. Можна? Так. Я вас слухаю. Я представляю асоціацію інвалідів, це українську організацію, саме потужну в місті Червонограді. Я маю достовірні дані, що вчора був дуже серйозний інцидент, а місто Червоноград відноситься до самого потужних пільговиків. Чому? Тому що у нас майже половина населення є пільгове перевезення. Я би хотів звернутися, якщо комісія дозволить мені таке, до перевізу. Тут є всі представники всіх. Як ви думаєте перевозити наших людей, які мають пільгове перевезення? Які пільгові перевезення? Ось, ваші найбільші бали, будь ласка, шановна. Скажіть, згідно чинного законодавства. Закон є, значить, будь ласка. Ні, питання в тому, що коли на попередньому тендері ви виграли одиницю. Одиниця ваша зараз, так? Чи поколання? Так от для того, щоб виграти одиницю, ви зробили дуже хороший ход конем. Ви взяли місяць, перевозили не по 2 гривні, а по гривні, по-моєму, перевозили, так? Перевозили. Я знаю, тому що я 10 років тільки комісію, що не більше. І знаю, що ви по гривню. Для того, щоб собі набрати бали. Ви виграли. Ну добре, все. Але питання в тому, що є заяви. По-вашому є заяви. І по-друге є. А вчора, кричущі, це добре, я потім вже розкажу. Ви сказали, чому зробили? Є автотрасерістю. Будь ласка. 630 законів про автомобільні. Транспорт всіх пільговиків. Вони зараз будуть. Дайте мені ту інформацію, я вас її перевірю. Дякую. І претензій не буде. Ви так пішли. Я маю право на пільгові приїзди. Я вже у цьому раді працюю. Я не закінчив ще. Я знаю, що держава повинна кошти. Я не демагогію. Я буду перебувати. Шановні, ви що ви говорите? Ви що, самі мудрі тут? Чи ще ви самі такі? Я давно відстоюю інтереси пільговиків, і не треба розказувати, добре? І знаю, як відбувається. Робіть мені зауваження, тому що таких людей, в мене в асоціації таких буває майже половина таких буйних. Питання в другому. Може, так. От зараз ми зробимо вашу одиницю, зараз, ну так чисто випадково. Колись на сесіях міської ради було таке питання, треба було людину поставити на місце. Зараз ми приходимо в автобус і побачите, що там є два пільговика, останні всі платять. Хай по 2 гривні платять, а не платять. Розумієте? Так що треба реально дивитися на то питання, що відноситься до закону. От власне, пане, реально. Так, реально. Для того вам держава повинна. Держава вам не компенсує затрати на перевезення. І тому ви
двох переводиться, це є прокурорська стаття. Це є прокурорська стаття, що згідно закону України повинні всі переводити. А тепер я ставлю. Я до чого веду. Ну що ж, давай. Вчора був випадок. Одну хвилинку. Вчора був випадок, коли двох людей зайшло, вони пенсіонери, 70 років, вони зайшли в один транспортний засіб, водій не хоче їх брати, не хоче брати, до того, що він закрив автобус, їх закрив і так далі. І не вирішили. Пане, ви прийшли тут поговорити про все, про питання, в нас другий час. І вони визвали міліцію, другий час. Добре, я не буду говорити далі. У мене питання таке є, одне, я хотів би продовжити. Питання в тому, що далі була фальсифікація, так і лишилася. По тому всьому, що було, ми нічого не вирішили, це вже наше третє, четверте засідання, на вже терміни піджимають. Я хотів би, щоб ми прийшли до прямого голосування, не враховувати ті бали, бо тому що там є фальсифікація, всі вважають прийти і все, і нема чого тягнути. Всі бачили, хто хоче. Давайте дивитися. Ні, вірити. Так, заява на участь в конкурсі, значить, тут є раз, два, три листочка, вони прошнуровані, пропечатані. Так, на участь в конкурсі «Корезний пожежний на міському маршрутному транспорті», це не буде фізична особа, підтримується Свищин Михайло Іванович. Перелік маршрутів. Маршрут номер 2, автовокзал. Кількість, ну, він подається, претендує на одержання права здійснення перевезення пасажирів у межах об'єкта конкурсу номер 2. Тобто це є маршрутне, маршрутне таксі. Об'єкт конкурсу номер 2. Об'єкт конкурсу номер 2, так, буде маршрут. Зобов'язується. Поки номер один. Передній номер один. Запечатана команда. Давайте я кому-то. Це ж самий стандарт. Автолайн. Конверт 2.1. Конверт 2.1, автолайн. Тоже запечатанный. Так, заявка на участь в конкурсі. Це з автолайн претендує на одержання права здійснення перевезення пасажирів в межах об'єкта конкурсу номер 1. Тобто це є маршрут номер 1, так? Перший об'єкт, перший маршрут. Перший об'єкт, перший маршрут. Перелік документів, які додаються. Підпис, печатка. Тобто 2.1 це є перший маршрут. Штампований. Так, заявка на участь в конкурсі перевезення пасажирів на міському маршруті загального користування автолайн претендує на одержання права здійснення перевезення пасажирів у межах об'єкта конкурсу номер 2. Тобто це є маршрут номер 2. Номер 2. Наступний пакет документів «Автотрансервіс». Документів.
заявка на участь в конкурсі пожежної пожежі на міському маршруті загального користування підприємства «Автотрансервіс» претендує на одержання права здійснення перевезення пожежі в межах об'єкта конкурсу номер 2. Перелік маршрутів. Ну, тобто це є конверт нас номер 2 і об'єкт номер 2. Другий маршрут. Сервіс тоже. Чатно. В конкурсі з перевезення пасажирів міського маршруту загального користування приватного підприємства «Трансервіс» претендує на одержання права здійснювати перевезення пасажирів у межах об'єкта конкурсу номер 1. Написано. Номер 2А, маршрут номер 1. Об'єкт конкурсу номер 1. Так, ну і далі у нас має йти... Треба там далі продавати, щоб приїзду на маршрут. Робочі органи. Ні, ми ж що говорили, балакали. Ми ж договорилися, що ми бали ці не беремо до уваги. Поставте, будь ласка, ці на голосування. Ні, ми говоримо. Є багато порушень, ми не маємо права довіряти цим балам. Ми сказали про бали тих, хто попередніх, хто їздив вже на тих маршрутах. Тобто їм автоматично додається по 11 балів, якщо я не помиляюсь. Так? Тобто це є автолайн. Так, автолайн по маршруту номер 1 і конверт номер 1, якщо я правильно розумію, так? Так, конверт номер 1. Це є. Ще 11 балів і автотранссервіс. Це конверт номер 1. Так само 11. Добре. Так, далі у нас має йти голосування. Я тоді попрошу всіх не членів комісії покинути цей зал.